Слава Україні, пані та панове, слава нації, слава всім нашим героям. Маю за велику честь сьогодні промовляти до вас у цей священний день нашої історії, у день української незалежності і у день уродин того, хто написав акт відновлення української держави Левка Лук'яненка. Сьогодні було дуже приємно, даруйте не сьогодні, мабуть сьогодні, було дуже приємно, що Зеленський під час підняття нашого прапора національного цитував саме Левка Лук'яненка. Невже пробиває історична пам'ять і історична свідомість? Але я вважаю, що маю сьогодні за великий обов'язок і, напевно, і за право звернутися до вас в особливо знаменні історичні дні і в особливо тяжкі дні нашої історії, дні війни, найважливішими словами. І ці слова є із відомого тексту, який, я впевнена, ви всі дуже добре знаєте. І наше сьогодні з вами завдання буде заглибитися у цей текст і сприймати його як основний маніфест нашої з вами незалежності. Отже, текст звучить так. Я – дух одвічної стихії, що зберіг тебе від татарської потопи і поставив на грані двох світів творити нове життя. Хіба не про сьогоднішній день це сказано, що я дух одвічної стихії, що зберіг тебе від татарської потопи. Сьогодні ми з вами зупиняємо цю дику орду. Зупиняємо її, власне, для того, щоби захистити наше з вами життя, бо ми опинилися і завжди були на грані двох світів. І ми з вами у цій сьогоднішній священній війні і боротьбі є рубіконом між добром і злом. Але ці слова про дух одвічної стихії написано ще 1929 року. Чи ми опанували ці слова у 2023 році? Це найосновніше запитання. І щоб ми розуміли, чому автор тих слів, а ви, напевно, вже здогадалися, хто це, написав саме так, я дозволю більше вам розкрити ось це поняття духу одвічної стихії, що захищає нас від татарського потопу. Звісно, що сьогодні під словом «татарський потоп» ми маємо на увазі нашого дикого одвічного ворога, створеного в половині 12 століття і, зокрема, також нашими зусиллями. Себто ми їх створили, ми маємо їх і упокоїти. Так от, щоб ці слова реально промовляли до кожного з нас з вами, то треба, напевно, заглибитися в текст автора тих слів, коли він сам пояснює, хто ж це такий дух одвічної стихії, що захистив тебе від татарської потопи на межі двох світів – світу добра і зла, світу Сходу і Заходу. Дозволю зацитувати, а ви вже, напевно, смакуєте прізвище цього видатного філософа. Праці у 4 томах його нещодавно визнані. Дух одвічної стихії чи у нього відвічної стихії – це, звісно, він, націоналізм. Той, з яким воює ПЛО, і той, з яким воює космополітичний Захід. Існує від того часу, чуєте, відколи існує український нарід. Не у час якоїсь там економічної формації, а відколи існує український нарід. Появився вперше тоді, як перший раз пролялася українська кров. Чуєте? Так, як зараз вона проливається в обороні цілості та незайманості українського народу, а далі йде найважливіше – національної спільноти. Це те, чого ніяк не хоче визнати наша теперішня влада. Ми – національна спільнота. І освіта у нас має бути національна. І культура має бути у нас національна. Коли український хлібороб з ралом та мечем виступав у степ орати землю. А що означає орати землю? Це означає дати собі їжу, щоб творити високу культуру, творити нове життя. І в обороні зораної скиби створеного життя підняв меч. Бо без меча хліба ніколи не буде. Та коли в тій боротьбі пролялись його перші краплі крови,
української крови, які ми сьогодні проливаємо щодня. В обороні життя, праці, творчого труду, знову ж таки, на грані двох світів, пояснює автор це перше речення, яке я вам процитувала, на межі Азії та Європи. Відтоді українська нація, ведена творчим духом, ніколи не покидала долею призначених її кордонів, які нам хочуть сьогодні розірвати, розбомбити, спалити, знищити, спаплюжити. Серед найбільших лихоліть українська нація творила нову культуру, перетворюючи у своєму горнилі здобутки Заходу і Сходу і творячи таким чином особливий національний продукт. Тепер, я думаю, ви розумієте, що таке я – дух одвічної стихії. Перше. Здобудеш українську державу, каже автор декалогу. Далі мені складно цитувати. Далі я би воліла, щоб цієї частини речення не було. І я вважаю, що ми маємо право сьогодні висловлювати свою думку щодо тих 10 посилів від великого Ленкавського, або загинеш у боротьбі за неї. Смію думати, що краще було би так. Здобудеш українську державу і знищиш її ворогів. Чи не так? Друге. Не дозволиш нікому плямити нашої слави ні чести. Дозволяли? Дозволяли. Щонайменше від 1654 року. Дозволили аж так, що привели нашого ворога в парламент, привели його мову у всі сфери нашого життя, завели його у наш бізнес, продали йому наші підприємства, продали йому землю. Так ми плямили свою честь і славу. Сьогодні відмиваємо це кров'ю. Кров'ю найкращих через найгірших. Тому пам'ятаємо другий пункт декалогу. Не дозволиш нікому плямити нашої слави ні честі. Маємо шанс від часу теперішньої страшної війни ні плями, не плямити ні слави, ні честі. Третє. Пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань. Пам'ятали? Ні, не пам'ятали. Пам'ятали про перші і другі зимові походи 19-20 року? Не пам'ятали. Пам'ятали про українську повстанську армію? Не пам'ятали. Наша теперішня влада свідомо, системно оминає організацію українських націоналістів і українську повстанську армію. Тобто кожна чорна пляма у нашій історії чи кожна біла пляма у нашій історії перетворюється у ракети, що летять у нашій спальні. Не минути ні житті і титли, каже Тарас Григорович Шевченко, все знати про себе. Тому що наше знання про минуле – це наше впевнене, щасливе, самодостатнє завтра. Тому ще раз пам'ятай про великі дні визвольних змагань. Пам'ятай від того часу, як Святослав Хоробрий знищив хозарський каганат на чолі з юдейською ідеологією. Пам'ятаймо про нашу Запорізьку Січ. Не випадково підірвана Каховська гідроелектростанція явила нам нашу історичну пам'ять і свідомість. Екологи засадили тепер цю пустелю конюшиною. І вона промовляє до нас новим життям. 4. Будь гордий з того, що ти є спадкоємцем боротьби за славу Володимирового Тризуба. Щойно тепер на родині матері ми замість дикого московського герба чи совєтського розмістили наш Тризуб. Чи треба було це робити так? Чи треба було знищити взагалі цю мать їхню? Питання відкрите. Але мені здається, що творити гібридну свідомість – це іти хибним шляхом. 6. Про справу не говори з тим, з ким можна, але з тим, з ким треба. Скільки пустих слів ми виливаємо в етери і пишемо у наших коментарях, замість того, щоб реально робити справу з тими людьми, від яких це залежить і які можуть це робити. Щоб залишити цю вату слів – для ватяних людей, а мати справу зі сталевими людьми, які у нас сьогодні так багато. Бо кожен воїн сьогодні – це українська сталь. Не завагаєшся виконати найбільший злочин, якщо цього
вимагатиме добро справи. Прекрасно. Це означає, що у ставленні до ворога слід застосовувати усі можливі методи задля того, щоб здобути перемогу. Підступ, обман, маніпуляції. Все застосовувати для того, щоб перемогти і утвердитися. 8. Ненавистю і підступом прийматимеш ворогів твоєї нації. Скільки років нас умиротворювали? Скільки нам розповідали про толерантність до ворога? Скільки нас вчили вирощувати зло? Скільки років нам казали «голосуйте за менше зло»? І що вам то дало? Ви голосували за менше зло, воно виросло і вас тепер убиває. Тобто у політичних категоріях нема меншого і більшого. Є правдиве і брехливе, є добре і зле. Тому ненавистю і підступом прийматимеш ворогів твоєї нації. Зацитую вам апостола Павла. Нехай любов ваша буде нелицемірна. Ненавидьте зло і любіть добро. Пункт 9. Ані просьби, ані грозьби, ані смерть не приневолять тебе зрадити тайну. Що це означає? Це означає, що не можна так робити, як кілька днів тому ідіоти повезли до Чернігова виставку дронів. Що це означає? Вони зрадили тайну нашої зброї. Зброї під час війни не виставляють. Зброю під час війни несподівано використовують проти ворога. Чому досі не покарано тих істот, на чолі з якоюсь берлінською, які організували виставку за 80 кілометрів від кордону з Дикою Ордою? Це ідіоти чи це агенти Москви? Вони знають декалог українського націоналіста? Ні. Вони брешуть, вони маніпулюють, вони паразитують на патріотичних гаслах і виставляють на все зрище зброю під час війни. Можна собі уявити рівень більшого ідіотизму, ніж те, що ми бачили в Чернігові днями? А перед тим подібне було у Харкові, теж за кілька кілометрів від Дикої Орди. Отже, ще раз, ані просьби, ані грозьби, ані смерть не проневолять тебе зрадити тайну. Ці люди зрадили тайну. І інші люди за це заплатили своїм життям. І нарешті останнє. 10. Змагатимеш до поширення слави, до поширення сили, простору і багатства української держави, навіть шляхом поневолення чужинців. Це мені подобається. Це експансивна політика, яку завжди демонстрували націоналісти, наголошуючи на тому, що якщо війна не перенесена на територію ворога, вона не може бути переможною. Тому так добре, що наші дрони тепер влучають у відповідні об'єкти на теренах нашого ворога. Панове, нагадаю, що цей декалог українського націоналіста написано 1929 року. Ми керувалися ним упродовж тих 32 років? Ні, не керувалися. Але спостерігаючи за тим, як піднімали наш прапор у День прапора, я чула, як звучав марш українського націоналіста, автором слів якого є Олесь Бабій. Ви можете подивитися про це «Мій ген українців». І мені думалося про те, щоб і цей марш, і ці слова не були і сьогодні декорацією, а щоб реально ця ідеологія націоналізму стала для нас нашою вірою. І саме тоді вона стане нашим визволенням. Отже, відзначаючи незалежність упродовж другого року великомасштабного вторгнення і упродовж 9 років цієї страшної дикої, поки що нескінченної московсько-української війни, маємо розуміти, що переможемо тільки тоді, коли внутрішньо будемо озброєні тими основними 10 постулатами від його величності Степана Ленкавського. Низький уклін кожному воїнові, що сьогодні тримає небо нашої незалежності. Вдячність кожному з вас, що ви несете пречисту любов до нашої з вами святої землі. І завершу, мабуть, нашу з вами розмову
словами сакраментальними від Тараса Григоровича Шевченка: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая». Ми наблизили нашу перемогу точно на півтора року, що найменше. Слава нації!